ми живемо, і наш обласний бюджет, бюджети районів за рахунок підприємців. Не будуть підприємців, не буде в них робочих рук, не буде ні районного, ні обласного бюджету. Центр підтримки підприємництва буде працювати на базі Департаменту економічного розвитку і торгівлі облдержадміністрації. Як розповіла керівник центру, в його функції входитиме в першу чергу допомога людям, які мріють відкрити власну справу. Звернувшись сюди, вони зможуть отримати власний бізнес-план, інформацію щодо регіональних та міжнародних програм. Працівники центру нададуть допомогу у пошуку потенційних партнерів, як на теренах Закарпаття, так і за кордоном. Будемо залучати не лише ми будемо давати консультації, ми будемо залучати інші органи виконавчої влади, інші структури, фіскальну службу, службу зайнятості. У нас буде тут робочий кабінет, персональний кабінет, буде робоче місце для самого людини, яка прийде, може знайти собі роботу, тому що у нас буде база даних відкрита, що може прийти, подивитися, може, що вже їй буде підходити і по роботі, і для відкриття власної справи. Окрім цього, фахівці центру будуть організовувати для підприємців тренінги, семінари, круглі столи, які матимуть на меті кваліфіковане ведення підприємницької діяльності. Буде надаватися постійна методична допомога, різні роду документи, які потрібно. Сам підприємець, людина, крім того, у нас зараз вже у вересні, жовті намічено навчання підприємців, формується група, які мають бажання започаткувати власну справу. Знаходиться офіс центру підтримки підприємництва в приміщенні Закарпатської облдержадміністрації, саме в 414-му кабінеті. Наразі тут працюють двоє працівників. У майбутньому ж планується залучити ще двох зі знанням іноземних мов для ведення міжнародних переговорів.